Перетворити розмиту ґрунтовку у більш-менш пристойну дорогу за 3 дні – таке завдання стояло перед працівниками комунальних служб. Після того, як у вівторок на виїзній нараді було прийнято рішення про розмежування громадського і приватного транспорту у поминальні дні, виїзну дорогу складовища, яка нагадувала скоріше болото, заходилися терміново лагодити. По-перше, був знятий бульдозером верхній шар ґрунту, який був, скажімо так, дуже вологий, і ще там під ним, казалось, ще мерзла земля. Оце за 2 дні, слава Богу, тепла погода і вивітрилось, подсохло. Дорогу засипали щебнем та шлаком, потім утрамбували. За словами Андрія Черненка, вона прекрасно витримає проїзд легкових автомобілів. Користуватися нею можна буде і в майбутньому. Після цього вже прийнято рішення, як все потепліє, висохне дорога, ми зробимо нормально цю дорогу, щоб всі мешканці і приїжджі знали, що це основна дорога буде на виїзд з Яцево. І вона вже буде, як кажуть, на віка. Нагадаємо, що заїхати приватним автомобілем на Яцево у поминальні дні можна буде лише по дорозі Чернігів-Товстоліс, а от вулиця Шевченка слугуватиме виключно для громадського транспорту. Таке рішення було прийнято, щоб розвантажити під'їзди до кладовища і не допустити заторів.